Святковий парад на честь захисників. Військовослужбовці у своє професійне свято крокували центральною площею міста, а також демонстрували зброю і техніку усім охочим. Як Суми відзначили День захисника України та День українського козацтва – дивіться у сюжеті. Стартували урочистості традиційно із покладання квітів і шани тим, хто захищав Україну ціною власного життя. Далі військові колоною рушили на Майдан Незалежності на святковий парад. Більше сотні військовослужбовців, артилеристи, прикордонники, нацгвардійці, студенти військової кафедри крокували центральною площею Сум. Склад бригади з 2014 року. На рівні з чоловіками на імпровізованому плацу крокують і жінки, представниці 27-ї артбригади. Головного управління найдостойніших військовослужбовців та волонтерів відзначили грамотами і нагородами. Попри зливи, багато сумчан прийшли підтримати тих, хто боронить Україну. Для них військові на центральну площу міста привезли свою техніку, організували своєрідний музей під відкритим небом. Проводять екскурсію і для СТС. Ось тут ви бачите стереоскопічний дальномір для зміряння дальності. Рядом, возле стереоскопічного дальноміра, перископічний артилерійський бусоль для зміряння углов. Для того, щоб зібрати всі дані, передати на батарею, звісно, производяться от такі розчети. Військові демонструють своє спорядження і на честь свята пускають усіх охочих до бойових машин. Це командно-штабна машина Р-142Н, предназначена для забезпечення зв'язку в будь-яке час суток на розстоянні до 350 кілометрів. Заполонила малеча і бойовий ураган, який не так давно повернувся із зони АТО. Для дальньої цілі використовуються, вони не використовуються. Запрещено. 220-й калібр зараз запрещений. Вона на Востокі побувала, їздила, виконувала свою місію, не підводила ні разу. Як годиться у свято, сумчан частували польовими стравами і розважали концертом. Ніна Коломієць, Олександр Сокол. Новини СТС.